Тарас Шевченко в кедах, Леся Українка в кросівках. Український художник вдягнув видатних українців в сучасні аутфіти. Степану Бандері дісталася картата сорочка, а Володимиру Великому – образ італійського дона. Олександра Мітіна розпитала істориків, як любили вбиратися наші пращури, і дизайнерів, щоб дізнатися, хто із них був наймоднішим. Класичний прикид. Класичний прикид Володимира Великого – це кашкет плюс завужені штані. Лесі Українці дістався молодіжний аутфіт. Білі кросівки, білі штани. Франківець Назар приміряв до історичних українців сучасні луки. Вдіти їх так дійсно, щоб воно виглядало класно було і стильно. Тенденція моди 2020 року. Конкретно. Голову Грушевського до пальта в рубчик. Хлопець прилаштовує в комп'ютерному редакторі. Каже, найскладніше було з тими, кого зображують у головних уборах. У Володимира Великого корона на голові, а у Богдана Хмельницького хутряна шапка із пером. До моди 2020 року вони не підходять, тому прийшлося їх видозмінювати. І до Володимира Великого я додав кепки. Ви хрещені? О, будь ласка. Корона з перлами, золотий хрест і червона накидка. Такий вигляд має хреститель Русі в столичному музеї становлення нації. Сучасний образ Володимира історика Михайла Відейка не вразив. Біднувато. Так міг би виглядати ось цей хлопець зараз. Його дружинник, який супроводжує батька. Ну це як у братків була певна екіпіровка, це екіпіровка, ну скажімо, братка. Тільки тоді вони носили кольчуги і мечі. Богдана Хмельницького теж критикує. Мовляв, боброве хутро, червоні чоботи та інкрустовані гудзики мали би трансформуватися мінімум у костюм від Арманії. Це політик рангу, скажімо, сучасного прем'єр-міністра. Хіба що якась там тусовка в Давосі за українським борщем, тут, скоріше, більше на прайдисвіта схожий. Картатий піджак, сорочка, ще й краватка того ж тону. Так, на думку істориків, мій нинішній сусід точно би не вдягнувся. Бо у одязі Степан Бандера полюбляв темні кольори і лаконічний стиль. А з сучасних принців міг би вдягнути хіба що камуфляж. Слава Україні! А от образи письменників із їхнім характером збіглися. Сміливість Лесі Українки, похідний стиль Сковороди і модна недбалість Шевченка. Тарас Шевченко, він насправді був українським денді. І історія, коли він отримав гонорар і купив собі єнотову шубу. Шкода, що немає такого клієнта. Столичний модельєр Іван Фролов із радістю бисів у машину часу. Звичайно, Лесі Українку мені було б найцікавіше попрацювати. Дуже важко дизайнеру, коли ти не бачиш фігури. Після довгих розмірковувань пором-пом-пом. Дістає костюм-піжаму. Для Шевченка трішки розв'язано, що, мені здається, подобалось йому. І парадний смокінг для Лесі Українки. Думаю, що вона з радістю з'явилась в чоловічому костюмі, в білому кольорі чи в чорному. Каже, образи франківського художника більше для вулиці, ніж для червоної доріжки. Це і такого роду, скажімо, бомж-стайл. Він би вписався ідеально і був би зіркою стріт-стайлу. І дивується, наскільки сучасні зачіски перевдягнених героїв. Якби такими їх побачив у підручнику з історії, точно би зацікавився. Мої очі це роззуло. Олександра Міціна, Алла Пас, Роман Дочак, Микита Морозов і Сергій Щекочихін. ТСН 1+1. Ось такі справи. Всім затишного вечора, толерантності і поваги один до одного. Бережіть себе і Україну.